Хмельничанка Наталія – мама тримісячної дівчинки. Жінка одразу вирішила, що її дитина отримає усі необхідні щеплення. Але вакцину БЦЖ, яку малюкам зазвичай вводять першою ще у пологовому будинку, Наталії довелося вибивати. Дзвонили на міністерство, казали, що є вакцина. Ми дзвонили по всім поліклінікам, нас взяли в чергу і ми зробили тоді вже щеплення. Але чомусь я повинна була стільки часу прогаяти, що дитина в цей час в мене була незахищена. Наталія ще встигла захистити свою дитину від туберкульозу, бо вже зараз ні БЦЖ, ні вакцин проти гепатиту Б в області немає взагалі. Обмаль і інших імунних препаратів. На жаль, регіони самі не можуть закупляти ці вакцини. Ці вакцини, які закупляються централізовано, це повинна бути домовленість з виробником цієї вакцини. У нас в Україні ця вакцина не виробляється, і тому ми сьогодні залежні від того, як заключає держава договори. У МОЗі пообіцяли, що відсутні нині вакцини для дітей першого року життя на Хмельниччину завезуть до кінця літа. Зараз в області щеплення отримали близько 80% немовлят, але бажаючих значно більше. При наявності вакцини і при наявності сприятливих умов зберігання, транспортування, батьки, певна річ, вони згоджуються. Іншого аналогу в світі ніхто не придумав. Тим часом молода мама Наталія просить і місцевих чиновників звернути увагу на відсутність деяких вакцин. Для цього навіть зареєструвала відповідну петицію на сайті Хмельницької міськради. Але навіть якщо її звернення підтримають, це мало на що вплине, бо закупівля імунних препаратів і так само їх відсутність на совісті Міністерства охорони здоров'я.